А стосовно цих новацій у Феодосії, тут припускається, зокрема, про те, що тут може бути це пов'язано із вивезенням краденого зерна. Також мені здається, що тут є також той страх рашистів перед якимись дронами, так, які можуть завітати до бухти Севастополя. Тобто зараз ворог себе вже не відчуває так достатньо спокійно у Криму і намагається прилаштуватися до нових реалій, судячи з цих новацій. Що стосується Феодосії, там завжди був перший випробувальний центр ВМФ Російської Федерації. Тому, в принципі, там ці баржі знаходилися постійно в якості цілей для відпрацювання відповідних справ або для випробу. Те, що, за вашою інформацією, на них з'явилися котові білощі, можуть свідчити про те, що вони можуть використовуватися для того, щоб вводити в оману ракетне зброєння. Тому що котові відбивачі, вони в першу чергу застосовуються для цього. Як це може врятувати від будь-яких дронів, поки що не зрозуміло. Що стосується перевалочних пунктів і вивезення зерна, так само дуже важко нам 100% впевненістю щось коментувати. Вони порушують міжнародні правила, вимикають транспондери на своїх суднах і вмикають їх там тільки для якоїсь навігації, де їм це потрібно. Тому ці кораблі, які щось вивозять з окупованих територій, вони, як правило, заходять лише у внутрішні російські порти. Ті кораблі, які проходять через Босфор, вони зазвичай не можуть собі дозволити подібні акції. Так, а загалом, чи можемо ми говорити після того, що сталося, після того теракту, який стався на Каховській гідроелектростанції, зокрема, наскільки там зараз активно вивозиться зерно, крадене з України, чи до цієї інформації ми зараз не маємо доступу? Знов-таки, повертаючись до заходів в ці порти, чи заходять російські судна в окуповані, тимчасово окуповані порти, наприклад, Бердянське, Маріуполя, заходять. Чи вони щось вивозять? Ну, звісно, ніхто не буде просто так таке велике судно кудись ганяти. Чи вимикають вони при цьому транспондери? Так, вимикають. Чи є у нас достовірна 100% інформація, яку я вам можу підтвердити, що саме вони вивозять? Не можу підтвердити. Але з цієї інформації, що я маю, це зазвичай зерно і це зазвичай метал. При цьому це метал, як і було вироблено свого часу в Маріуполі прокат, так і, звісно, зараз іде розграбування підприємств, які вони знищили під час окупації Маріуполя. Але ми всю цю інформацію достовірно будемо знати лише після деокупації. Тому ми можемо лише констатувати, що грабунок України морським шляхом продовжується. Але, знов-таки, вони не можуть вивозити це в інші країни. То вони це мають перевантажувати десь вже в своїх портах на території Російської Федерації. Ну що ж, так, зрозуміло, і з цією історією, не відходячи далеко від наслідків підриву Каховської гідроелектростанції, неодноразово говорилося про те, що все, що там було змито, понесло потім у Чорне море, зокрема, це і вибухонебезпечні предмети, і все інше, і вже по деяких країнах навіть виносило на берег. А зараз ми можемо говорити про ті наслідки, які на сьогодні можемо вже констатувати? Ну, ми бачимо, що так течією виносило і вибухонебезпечні предмети. Я вже про це казав неодноразово. Це в першу чергу міни, які вони застосовували для того, щоб замінувати лівий берег Дніпра. Вони знаходилися в воді і, відповідно, їх першими винесло. Це так само і протипіхотні міни, які знаходилися на дні, і їх, звісно, теж повиносило. Це загиблі тварини. Ну, я вже не кажу про звичайний бруд. Ну і окрім того, як відомо, 150 тонн машинного масла так само потрапило в воду. Тому наслідки ці будуть зрозумілі згодом, коли можна буде оцінити весь цей масштаб. Поки що ми бачили, що викидало навіть на узбережжя країн ЄС мертвих тварин. Що стосується вибухонебезпечних предметів, ми їх вже бачили на Одещині, викинуті на берег. Це так. Ну так, взагалі, з вибухонебезпечними предметами так зрозуміло, що це ситуація просто на роки у нас, так, ця проблема буде в Чорному морі? Що стосується ситуації з розмінуванням взагалі, слід зазначити, що військово-морські сили за першої нагоди проведуть ці операції з розмінування. На них піде деякий час. Це так звана активна фаза.
це коли за наявності достатнього рівня безпеки, за умови відкриття Босфору для воєнних кораблів, тому що він зараз закритий як для наших кораблів, так і для російських кораблів, то відповідно це буде масштабна операція разом з партнерами, звісно, з розмінування, яка буде тривати деякий час, там мова про місяці, але наслідки будуть роками. Звісно, ми досі знаходимо в акваторії Чорного моря міни з Другої світової війни, уявіть собі. Тому, відповідно, так, ми не залишимося без роботи, і це одна з наших напрямків діяльності з забезпечення безпеки цивільного судноплавства, навігації. Тому будемо працювати в цьому напрямі і подалі, звісно. Так, але дуже часто ми говоримо про те угрупування кораблів, які перебувають у Чорному морі. Там подекуди є ракетоносії, подекуди їх немає. Водночас так чи інакше те чи інше угрупування перебуває. Загалом вони, до речі, цих мін не бояться. І станом на зараз, отже, яка там ситуація, чи заводять їх до місця базування, чи вони все-таки перебувають зараз і спостерігаються, за чим вони спостерігають? Почати треба з того, що течія не в їхній бік. Тому, звісно, все це, коли відриває, викидає на наші береги країни Євросоюзу, може течією заносити в Турецьку Республіку, навіть на узбережжя Грузії. Нібито такі випадки теж фіксувалися. Що стосується їхнього групування в Чорному морі, станом на зараз, наприклад, це 5 кораблів, серед них один носій, це 8 ракет на борту він може нести, і ще 2 сторожових кораблі прикордонників, це в Чорному морі. В Азовському, наприклад, зараз 2 кораблі, серед них немає. В Середземному морі групування з 8 кораблів, серед них один носій в морі, на якому може бути до 16 ракет. Але треба зрозуміти, що в цілому в угрупуванні Чорноморському морі носіїв набагато більше. Це 2 фрегати ракет, це 4 підводних човни по 4 ракети. Один з цих човнів перебуває на ремонті, інші 3, вони виходять в море. Це малі ракетні кораблі, їх 3, теж по 8 ракет. Тобто сумарний залп стану на зараз може складати до 52 ракет, в принципі. І деякі з них перебувають в постійній готовності, і для цього вони виходять в море. Так само ми спостерігаємо, що зараз завантажують вони на підводні човни ракети, завантажують один малий корабель, і відповідно небезпека вона постійна станом на зараз. Але ми бачимо, що у них йде таке переформатування корабельного складу, вони фарбують кораблі в інший колір, вони намагаються якісь нові органи управління створювати і триматися подалі наших берегів, навіть подалі від Севастополя. Так само вони намагаються проводити заходи з забезпечення безпеки від дронів. І це відбувається у них останнім часом. Кораблі вони взагалі здебільшого намагаються тримати там в центральній частині Чорного моря або у східній. А загалом ми можемо зараз говорити, який на сьогодні є стан Чорноморського флоту Російської Федерації? Вони працюють в штатному режимі, виконують бойові завдання, так само з охорони акваторії, яку вони незаконно анексували, так Керченської протоки, яку вони так само незаконно зараз окупують, і виконують заходи бойової підготовки. Тобто, в принципі, зараз у них все триває в штатному режимі, якщо можна сказати. Перекривають і далі ділянки моря в нібито навчальних цілях. Тобто, в принципі, єдине, що змінилося, вони зараз не можуть планувати операції десантні на наше узбережжя, тому що вони розуміють, чим це закінчиться. Наприклад, як і крейсера Москви, так і Василія Беха, який займався перевезенням озброєння. Тому так, ми для них це ускладнили. Наскільки зараз це можливо тими силами, що ми маємо наразі. Тут, знаєте, дуже багато уваги приділялася у нас авіаційній складовій, а от у плані захисту з моря, чи зараз це також береться до уваги, що нам потрібно, можемо ми про це зараз говорити? Ми про це говоримо постійно. Навіть та частина моря, яку ми звільнили від російських окупантів, а мова йде про 25 тисяч квадратних кілометрів, можу сказати, що вони перебувають в сірій зоні зараз. Тому що російська авіація там далі продовжує працювати. Вони проводять там розвідку і, в принципі, можуть наносити вогневе ураження так само.
Тому, відповідно, для того, щоб протидіяти цим силам, цим складовим їхньої оборони, ми маємо мати потужне морське угрупування і, відповідно, морську авіацію. Для того, щоб протидіяти їхній авіації, для того, щоб, відповідно, вести розвідку та наносити нове ураження в тій частині, де вони зараз у нас переховують наших берегових ракетників. Так, роботи тут теж є багато і є над чим працювати. Пане Дмитре, я вам дякую за те, що до нас долучилися. Наш вже час на спілкування, на жаль, вичерпаний. Тому вам кажу до побачення, до наступних зустрічей в нашому ефірі. Друзі, нагадую, речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук до нас долучився.